спортсменів. Хочу сказати, що дуже важливий цей турнір, який у нас проходить. Я пам'ятаю, 20 років, ровно 20 років тому проходив такий турнір. У нас відкривався на Полтавщині центр боксу завдяки Миколі Петряннику. І тоді, я пам'ятаю, я приїжджав як спортсмен виступати на таких змаганнях. І я пам'ятаю, як це було для нас важливе саме показати результат. Ви знаєте, що кінець року, це грудень місяць, і всі підводять підсумки, і спортсмени теж. І я вважаю, що саме такий турнір, він надає змогу підвести підсумки року, показати свій результат.